Всім привіт, друзі! Раді вас вітати, як завжди у цій порі, цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і власне е от які формули ідеального ефіру, друзі. Це запросити розумну, гарну, таку собі контраверсійну, хай мене вибачать брюнетки блондинку. Е і тоді все складеться, друзі. Ну, а коли ти всі ці три складові складаєш в одну, то ти розумієш, що є тільки одна людина, яка на 400% відповідає цій. Формулі успіху, це ніхто інший, як пані Дана Ярова, дуже відома підприємниця, волонтерка. Я не знаю, як це сказати, що людина, яка вміє зробити з будь-чого, що вона робить. Хороший хайп. Ну, коротше, коротше, Дана Ярова, друзі. Е, привіт, пані Дана. Привіт. Е, дуже рекламу зразу зробив. Е, тобто, ти прямо зразу зі скандалу пожив? Ну, та, да. та, та. зайдемо з <козирі> <зайдемо> <зайдемо> е, Ну, Взагалі, якщо ви раптом забули, друзі, то пані Дана, взагалі, то людина, яка. Вони там є підприємство, чимале, яке зараз займається пошивом форми. Ми от уже кілька разів з пані Даною і в цій студії спілкувалися про забезпеченість української армії зимовою формою. Звичайно, після всіх ефірів, які ми робили, представники міністерства оборони і так далі розказували, що ми прокляті тварі, парахаботи, сволочі, ублюдки, які хоч хотять тільки набросять говна і нічого полезного в своїй житті не зробили. От чомусь потім виявляється, що ця проблема є, і навіть мадам Мар'яна Безугла я. Я не міг би з неї пробач, будь ласка. Е, пише, що вона переночувала з солдатами. Я цитую. Я переночувала з солдатами. І я просто, чесно кажучи, ну... Мені здається, треба болчать, мені здається, треба <сих> до нагороди всіх приставити, хто там з нею ночував, не зразу за, не знаю, за стійкість, мужність і витривалість. Ну ладно, менше стим не суть. Важливо, де ким ночувала Мар'яна Безугла, але вона написала, що виявляється, стала їй холодно. Розумієте? Внізапна. <сих> <Винізапно. сих> у нас кожного року внезапно проходить зима. Кожного року така, от абсолютно фактор, який от просто неможливо неможливо передбачити. Розумієш, взагалі, така знаєш, ну, така ем, невідома, яка ну взагалі хто його знає, там буде, не буде. Ну, дійсно, не зрозуміло, це зовсім не зрозуміло, да. І власне, ем, як виявилося, нещодавно пан Резніков, міністр оборони, заявив, що до 15 жовтня. Там всі будуть забезпечені і так далі. Правда, потім ми дізнаємося, що нам величезну кількість збираються дійсно передавати зимової форми наші союзники, там, американці, литовці, ті, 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 ті. Коротше, кажучи, не форми. Не форми. Я, я тобі зараз буду Прошу. поправляти. Так. Ну, чому до 15 жовтня? Е, зразу давай так проведемо таке трошки роз'яснення. Е, Існує наказ Міністерства оборони. Є дві ключові дати: це 1 жовтня і 15 жовтня. 1 жовтня це дата, коли всі зампотилу повинні по місту дислокації mm. військових отримати зимовий одяг. Так. Два тижні їм до 15 жовтня дається для логістики, і 15 жовтня у нас кожен солдат повинен бути втягнутий в зимову форму. І на фронті, і в тилу. Ну, на фронті саме на фронті то обов'язково кожен солдат. Не, немає різниці. Розумієш, немає різниці, де він знаходиться. Кожен військовослужбовець. Окей, okay. тому uh, пан і сказав цю дату 15 жовтня, тому що вона існує у всіх наказах Міністерства оборони. Тобто, до грандіозного шухера у нас лишилось скільки? 9 днів, так? Да? Тобто, ще раз я не можу не спитати, якби понятне, що ми всі враги, не любимо Володимира Олександровича, ми нас зрозумі. всіх треба убити, да, і да. вообще просто да. все ужас, ми все вмінувати. Це понятне. Тобто, ти хочеш сказати, що на 15 жовтня не всі військовослужбовці будуть забезпечені зимовою формою. Вже таке може бути? Це, це ж так, неможливо. Це, це неможливо, це неможливо від слова неможливо, але mm -hmm. вибач, я розіб'ю глядачам напевно рожеві окуляри. Вовнутри, тільки да? тільки не мої, пожалуйста, да. не пишу, можна, да? ти можеш, я знаю, але не треба, будь ласка. Да. Е, на жаль, на жаль. Ну, знову ж не хоче там наводити паніку, да, і казати, що не слухайте міністра оборони, не слухайте мене. Але знаєш, є такий вислів, він дуже грубий, але ж ну, ти ж мене вже пропіарив, да, прийде весна, покаже, де хто, вибач, гадив. Весна гадив". прийде, саджати будемо, як казав президент ну, Зеленський. Ну, да. і і году, через 9 вибач. днів ми побачимо, хто дає неправдиві якісь дані чи якусь інформацію. До речі, ти не бачив там останнє. Мені здається, це інтерв'ю мені скидали, де пан Резніков вже сказав: Ну ви ж розумієте, що це неможливо прям взяти зразу з полиці, сім роздати? Да. А стосовно стосовно допомоги союзників, ти знаєш, дуже велике у всіх дуже велике таке хибне, хибна думка у всіх, що те, що нам заявляють, що нам передадуть. Це вже воно лежить виготовлене. Ага, от так. От. Да. Ну, я, ти знаєш, я, я навіть дивилася а, буквально, як десь я давала ЕТР, і буквально переді мною була інформація. Я дивилася, що Литва виділяє кошти для пошиття зимового одягу в Україні. Ти розумієш, кошти і готовий Sorry. зимовий одяг це три місяці роботи, no, це виробничий цикл. Да? По зимовому одягу це три місяці. Те, що нам передала Іспанія, мені вже там відгуки з полів давали, ну вибачте, в Іспанії плюс 5 зима. Ну, це, це такий демісезон, демі да? Да. тобто Це те, що хлопці кажуть, ну... Ну, спасія, все одно дякуємо. Все, все одно дякую, да, Звичайно. Якщо наше міністерство оборони не спромоглося а, за, за ці 7 місяців налагодити контакти з виробниками, то ну, будь-яка допомога нам за, за щастя. Да? А, мене зараз досить досить часто питають, що які яка кількість тебе замовлень на зимову форму слухай у мене такі речі є у мене знаєш, пріоритет вищий пріоритет Найвищий пріоритет. Розумієш? Я не знаю, як розриватися між хлопцями, яких знаю особисто, які стоять на нулі, і як між ними поділити ну, те, да. що виходить і випускається. Я, я чесно я в такому е, стані, що мене спитали, е, а Приходять ще запити, ну я кажу, не те, що вони приходять. Ми не встигаємо їх обробляти. Але ти знаєш, мені сьогодні моя помічниця, яка обробляє запити, сказала, що е, ну там серед трьох тисяч замовлень два е, відмовились, тому що видали такі зимову форму. То тобто, да, вау, видають. такі видають. Ну пані Маляр вже вийшла. сказала, що 13,5 тисяч зимової форму вони видали. Ну, ти розумієш, так? На 13 мільйонну, там Слухай, це, да? це, це страшна таємниця, скільки у нас людей на лінії фронту. Це взагалі таємниця покрита мраком. При тому, що виходить президент я, України. Я доручі, я не знаю, я не не да, не знаю, знаю. Ніхто ніхто знає, знає, взагалі ніхто не знає, але Виходить президент України і каже про ці цифри. Mm. Да? Каже про 750 тисяч на лінії фронту і каже про 250 тисяч мобілізація. Е, знаєш, е, за цей час відбулася така історія, що. Ми дещо намагалися з міністерством оборони налагодити. Я не знаю, може, ти помітив, що тебе десь... цього фоточка якісь... була з Резніком, мене, я да, да, в мене була фоточка з Резніком, я да, так. Це... Я навіть сердечко поставив. Да, да. <рес> <рес> Чесне слово, я, я правда. <рес> да, е, і ти знаєш, ці фоточки ну було якесь. Е, ну, давай скажемо так, в мене немає зацілі просто критикувати заради критики. Да? А, про це я казала і Олексій Різнікови, що немає в мене такої мети там вас там якось Чому ображати, да, да, ображати. Я підбираю, Я, я намагаюсь бути Леді. Да, по політкарет. Нове слово а, я, я не маю такої цілі просто з вами там ну, виясняти відносини. Да? Мій кінцевий бенефіціар, я постійно це казала і кажу, сидить в окопі. От там сидить кінцевий бенефіціар. І е, ти знаєш, ну я, я ж то маю досвід е, переживання зими 2014 році, в 2015 році, 16, -му, 17 -му частково. Я знаю, що таке зима. У нас в 16-му році, мені здається, в 16-му були аномальні, е, аномальні морози. І е, мені подзвонила Таня Губа, ти прекрасно знаєш, mm. і сказала: да, у нас. Почали надходити поранені з обмороженнями верхніх і нижніх кінцівок. Тоді ми стання вона зробила дуже таку велику роботу. Титанічно вона обзвонила всю лінію фронту, вияснила, де де хто скільки стоїть. Моя задача була зібрати кошти, купити ці зігрівайки. Я це зробила. Ми відправили, і буквально за тиждень вона мені зателефонувала і сказала: все, відбій, перестали перестали приходити такі поранені. Але ти розумієш, тоді нас хлопці були одягнені. Що зараз буде? Ну, та мене що буде? Питання. Ну, я знаю, що буде. Ну, от, це не приклад, але от у себе там на стрімі на цензорі я просто, у нас там багато військовослужбовців дивляться, я просто і родини кажу, у кого є вже зимова і хто її, чи, чи видали. Ну, там було відповідей ну, там, кілька. Скільки? сотень. Ну, один чи два сказали, що щось там їм видавали, Розкажу. більше сказали, вже да, давно все самі відповідь. Це така відповідь. Це розумні почали в липні купувати. Тому що зараз. Станням холодів, ти розумієш, яка ще, яка ще велика проблема. Проблема в тому, що попит значно перевищує пропозицію. Ага. Мені буквально на днях скинули фотку достатньо гарної зимової форми по міністерству по Міністерства оборони, там ще якась підстежка навіть флісова. Але коли мені скинули ціну за неї, під... 7,5. Ти знаєш, я, я трошки ну, як людина, яка розуміє, скільки це має коштувати, да? я трошки, ну це в два рази більше, тобто там маржинальність, напевно, процентів 150. Да? Сорян да, ну, це ринок, да? там, ну, я, ну, знову ж таки, у кого які цілі? Так от повернемося все-таки до тої історії з фоточкою з, Резніком, з Резніком, да. да, І що, що з того вийшло? А, значить, якщо ти помітив, десь більше ніж три тижні, я майже не чіпала їх так. стосовно цієї теми. Я, я ж задам... заскучав чесно заскочав. Напевно, напевно, багато хто заскучали, і, і всі були дуже здивовані, коли я давала дуже такі стримані етери. Казала: ну, ми зараз будемо намагатися працювати, я буду вам, вам казати. І певно, вже журналісти думали, господи, з да, да, дана ярова завжди проходила, які почне тут приходить, каже, складає руки, каже, ну ми намагаємось. Ми намагаємося. Чим це все закінчилося? Чим закінчились намагання міністерства оборони. Значить, це закінчилося двома зустрічами. Так. Значить, одна була в Міністерстві оборони, а... зараз я тебе скажу, зараз... вибачте, ну, це... це історично. Mm -hmm. Не стримую себе, да? Да, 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 да. скандали розслідування да, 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 да. Е, значить, Одна була з виробниками, ти зрозумієш, я дуже сміюсь. з виробниками, у яких укладені договори з Міністерством оборони. Так, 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 да. А які вже працюють з Міністерством оборони? Зараз я тобі скажу. Увага! О, від повітряної тривоги. До речі, да. Да, до речі Увага! да. Поки... від тій повітряної тривоги. Шановні ну, Це тобі Ганна Маня говорить, да. судячи по голосу, <laughs> да? особисто, да? з молоді каже, пані Дану, від, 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 від повітряної тривоги. Е, бачиш, ми навіть телеглядачі повідомили, що відбій повітряний терорий. Да, правда, ти розумієш, що у нас відглядачі насправді бачать це в записі, розумієш? А, тобто вони с... трошки да, О, Друзі, да. Вибачте, зате це прямий ефір. Все як має бути. Так от, значить, перша зустріч відбулася в тісному, знаєш, такому закритому, як я його назвала, тісний закритий клуб по інтересам угу. е, з тими людьми, з якими Міністерство оборони працює. Друга да. зустріч відбулася з премєр міністром Ого. Да. На цю зустріч мене подавав Лехпром. Угу. ну як саме буйну, напевно. А, але але а, мене викреслили з цієї зустрічі. Перед цим у мене була переписка з Олексієм Резніком, де я писала, що Олексій ну, ми домовлялися якось спілкуватися і, і налагоджувати якісь там відносини, якось там говорити більш ширше, ніж ви це робите. Ну, що Олексій мені відповів, що М -м, не він запрошуюча сторону, е -е, він, до цього не... <різько> так, він до цього не має ніякого відношення. І взагалі рішення приймає Марія Небезу. Рішення приймає хтось. хтось, хтось. А, значить, чим закінчилася ця зустріч? Ти знаєш, вона навіть не закінчилася протоколом. Ну, тобто, просто, ну, я просто згадую, коли це було там, в 2016 році, коли я був в волонтерському десанті, коли вставав полтора, да, з голоса на кабміні казав проблематику. Тут же там піднімали всі руки, голосували з голосу, рішення прийняти. Якщо у прем'єр-міністра відбувається зустріч з представниками легкої промисловості, при, при цьому там залучені інші міністерства і відомства, а, проводиться протокольна зустріч. Там Мінфіну ставиться така. Задача Мінекономіки така, Міноборони така. Неправиль, уже неправильно Дана. Ти розумієш, у нас Кабмін ніякі рішення не приймає. Рішення приймає офіс президента. Тому слухай, Це... я тобі кажу, як <на> має бути. А Паде. ти мені я тобі кажу, де Юра, ти мені кажеш де-факто, да, да? Да. різні речі. Ну, де Юра, все-таки у нас же нічого не змінилося. У нас же Конституція е, не змінилася з введенням військового стану. Е, тобто, жодного протокольного рішення не було. І зустріч також мала такий, знаєш, характер зустрілися, поговорили, розійшлись. А тепер я тобі скажу такі цікаві, цікаві цифри. Значить. Е... При тому мені їх сказав представник міністерства оборони, який мені зателефонував після цього. І з запитанням, чи не образилась я? Ну це дивна взагалі історія розумієш. Чомусь міністерство оборони цікавить, образилась я на них чи ні. І я в нього запитала, чи маєте ви уявлення про кількість підприємств легкої промисловості на територію України. Він мені сказав, що да, більше півтори тисячі підприємств. Я кажу, окей, а яка кількість у вас субпідрядників? Він мені сказав 50. Це з взуттям, це з наметами, це з спальниками, це з усім, з усім, з усім, з усім. Тобто ти розумієш, це менше, чуть-чуть більше вчора. Спеціально сиділа, рахувала. Це три з чимось відсотків від загальної кількості. Весело. Ну е, крім як назвати це закритий клуб по інтересам, да, які більш нікого не пускають. Е, зараз я тобі наведу аргументацію, чому вони ну, у них вже є якась аргументація. Вони кажуть наступне: ми не можемо казати, яка е, кількість нам потрібна, а це ну, таємниця. Це таємниця. Так, це велика таємниця. Слухайте, це задачка для першого класу. Там беремо кількість на, на лінії зіткнення, про яку говорить президент. Заходимо на сайт міністерства оборони. Дивимося, норми там є норми видачі амуніції, Ну, наприклад, там Шкарпеток на рік повинно бути стільки. Ага. там, Білизни на рік повинно бути стільки, курток на рік повинно бути стільки. Ну, Задачка для першого класу. розумієш? Ти, ти розумієш, що ти, ти, ти розголосила державну таємницю, до де тебе знову прийде СБУ. тепер? Да, господи, воно хай до хай вже дійде. Ті, ну, да, ти ти вона розголосила ворогу, кількість Збройних да, сил України. Страшний сумський. Після, да, після президента України говорити ці самі цифри, які озвучають. Так, да, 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 не чіпай, не буду, не будемо, не будемо <риклад> <риклад> не сьогодні, не начать. ще і ДБР прийде. <риклад> так от е вони аргументуються. Тим, що ну, ми не хочемо говорити. Слухай, ну там десь якусь логіку, там, ну, якщо дуже там постаратися, десь якусь логіку можна зрозуміти. Ми не мож, не хочемо говорити, скільки нам потрібно. Ну, Тобто ми не хочемо там якоїсь паніки, критики, зради і таке інше. Слухайте, ну це рішення, вирішення цього питання дуже просте. Оголошуйте. Лоти не по 200 тисяч, як ви оголосили на зимову форму. У нас один виробник взяв 200 тисяч лот. І ну ти розумієш, коли лот виставляється 200 тисяч форми. Угу. Е, кількість виробників, які можуть взяти цей лот, ну зменшується до ну, дуже маленької кількості Далі, людей. Великі, да, да, дуже маленької кількості людей, які їх можуть взяти. Беріть дробіть ці лоти. Там. Це, до речі, було також нами, нами впроваджено в 16 році. Коли ми почали доробити лоти там, по 5 тисяч, по 10 тисяч, по 15 тисяч, що це дає е, Міністерство оборони? Перше, це залучає більшу кількість е, виробників. Да? Коли залучається більша кількість виробників, е, конкурентне середовище воно змінюється. Тобто кожен починає конкурувати між собою. Да? Е, це дає значно кращу пропозицію по ціні. Тому що конкуренція йде. Да? Друге, це дає значно кращу якість, тому що знову ж таки конкуренція. Третє це дає це. Знижує ризики Міністерства оборони. Це по, да, напевно, це повин, потрібно винести на перше місце. Це знижує ризики Міністерства оборони по несвоєчасному постачанню продукції. 5 тисяч одне, а от 200 у за от, інше. я да. тобі скажу більше. Цей контракт на 200 тисяч він зірваний по срокам по зимовому одягу. Тепер я тобі ще скажу дуже цікаву інформацію. А, значить, згідно з постанови, ще щоб не збрехати, щоб не сказали, що Ярова рава приходить в ветерне, підготовлена, Значить, є таке постановка Кабінету міністрів від 28 лютого 2022 року, номер 169 якою Міністерство оборони дозволили без тендерів. Так. А так. просто по договорам залучати постачальників і м, всі договори, які укладаються під час військового стану, вони покриті мраком. Ну може це і правильно, звісно. Ну знаєш, з одної сторони це правильно, якщо б залучалась більша кількість виробників. Ну, да, так, так. А якщо у нас йде мова про те, що у нас 3% легкої промисловості працює з міністерством оборони, так на секундочку, 3%, розумієш? Я тобі скажу більше: один не один, а є у нас найвеликий виробник в Україні. Я не буду називати його, тому що це, не, це неправильно. Але Чому? він розірвав договір з Міністерством оборони, Чому? заплатив штрафні санкції 10%, сказав, манав я цю роботу з Міністерством я оборони. Навіть вже догадуюсь, про кого е, мовчі, мовчи, бо нас з тобою звинувачують, що про лобіювання інтересів. А зараз я скажу тобі взагалі, ну просто бомбічну історію. Знаєш, що він зараз робить? Він у нього укладений договір з міністерством оборони Молдови на пошиття військової форми для Молдови. Вот е факт під час війни. Тобто найбільший виробник в Україні ще є форму не для української Ні. армії. Ні. <рі> так от, шановні, ми з вами дізнаємось, хто ці хто ці люди в закритому клубі? Я то знаю, не можу вам розповісти. Ну це ж тени да. <свісна> <свісна> лінивий тільки <свісна> не знаю. Да. Да. Хто ці люди, по які ціні Міністерство оборони закупляло? У кого, в якій кількості і таке інше, ми з вами дізнаємося тільки не пізніше 70 днів після закінчення військового стану. Красаво. Тепер я тобі хочу ще один такий тезу сказати. Дуже важливо, От дуже вона важлива. На сьогодні Міністерство оборони авансує контракти у розмірі 100% від суми контракту. Тобто одразу по повній переплаті? Так. Я тобі хочу сказати, значу, знову ж по повертаючись до досвіду 16-го року. По багатому, по багатому. Да? По -багатому так я так тобі, прямо я от... з тобою погоджуюсь. Я хочу сказати, що в шістнадцятому році, в в роках, коли також стояло таке питання, дуже актуально воно було. Нам дозволили тільки 50 і це було з таким скрипом, що я тобі не можу передати. І mm -hmm. то там дуже винятково, дуже винятково по постачальникам. Тобто, розумієш, так? є гру, є е, там, грубо кажучи, давайте візьмемо з тих 50 постачальників, які там по різних напрямках, хтось рукавиця, там хтось ще щось є там не знаю, 15 підприємств промисловості, які заходять, входять ці закритий клуб. Які отримають за шов, скаже, будь ласка, в цей клуб? Слухай, це шуме до мене питання. Ладно, окей, Можна окей. подзвонити на гарячу лінію Міністерства оборони, спитати, як потрапити а Мар'яна закрите... безугла відповість. Добрий день, а можна Мар'яну? Ні, ну тогда На... мені да. знаєш, мені здається, що якщо ну якщо по серйозному, то комітет по національній безпеці та обороні, в який які очолює Мар'яна, да він може викликати міністра оборони і задати таке питання. Але чому це не робиться? Ну хто його знає? Тобто, що ми маємо в давай в сухому остатки? Да? Що ми маємо? Ми маємо дуже обмежене коло постачальників, яке працює з міністерством оборони, яке отримує передоплату 100%. Які, по якій ціні, ну, Ти ж розумієш, коли неконкурентне середовище, середовище, да, яку ціну назвали як за договорили. такою, як договорили. Ну, абсолютно вірно. Як договорились, да? по якій ціні воно а, замовляє? А, і е, п про, про предуплату, я сказала стовідсоткову, да, І що саме головне е, в цій ситуації ще й зривають сроки по е, постачанню? Вірі. Фієрія, скажи, просто фієрія. А зараз вони будуть показувати, що подивіться, у нас частини всі укомплектовані. Виявиться, що як це всі кажуть, ну я тут спеціально п'ятнашечку відложили, ми тут на взводі домовилися. Так і є. Слухай, ну мені вчора Паша Тука пише, ну ти знаєш, да? пише Дана, коротше, ми тут до останнього ждали. Ну коротше, в общем, це. Та вже всі, по-моєму, замовили. Чесно кажучи, мої всі знайомі почали цим зайнятися десь ну, з другої половини липня. Ну, це, почали да, це, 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 це розумні. Люди, які зрозуміли, що потрібно тут. А в десанті глупих не буває. Ну, Слухай, і і, да. І, да, Потім нам Міністерство оборони відзвітує, що у них всі вдягнені. Да? Тільки вдягнені за, за, за чий рахунок і ну, ким. А вдягнені. держава вам зарплату платить? Слух, Дали якщо, вам гроші. Дивись, якщо ми, давай посп... от якщо по серйозному, ти мене все на скандал якийсь витягуєш. А я сьогодні прийшла якась така політкоректна, політкоректна. Якщо говорити по серйозному, да, що... це... не будь-те. Чому ти так да з цього образу? да? Давай хоч... тобі, да, тобі він не, не пасує да виходь сумрака. Дивись, якщо говорити по серйозному, якщо ми кажемо про те, що хай хлопці купляють заробітних плат, ну тоді дивись. А питання тоді: а давайте тоді приймемо закон. Про перерозподіл бюджету забирає в Міністерство оборони ті кошти, які виділяються на речове забезпечення. І по десяточки віддамо кожен. Да, віддамо і хлопцям, а там знаєш, хто проп'є, хто там купить. Це вже знаєш, ну це зона відповідальності людині, які да. видали ті кошти. І тоді Міністерство оборони може казати: а ми тут до чого? Угу. Ну там, голі, ну так само там пропили, там. Ну, тому й голі там. купили молодці. Але ж ми маємо цілі департаменти, де сидять люди, які займаються тим, що. Ну тут мене питання, чим вони займаються, розумієш? А то в розгляді того, що я тобі розказала, Ти скажи, будь ласка, з якими ти мала справу ще тоді, коли Ні, ти? там Ні, Ти знаєш, там змінилися люди. Зміни в департаменті з державного закупівлі. А хто вони? Люди. Хто ці люди? Ну мені просто цікаво. Це якісь ну, нові люди? Ну, Ти пам'ятаєш да, недавно ж скандал був стосовно грошей, які знайшли там в дивані. Ну, угу. Це дуже таке місце гарне ховання грошей. Да? І, і сидіти да, мішці, да. і сидіти. Сидіти м'яко. Я, я тобі скажу, що ця людина, яка в департаменті державних закупівель, по ній відкрите кримінальне провадження, вона ходить на роботу. Да, ти що? Да. Клас. Прекрасно. Просто розумієш, я до чого веду. Ну от Давай тоді спробуємо так піднятися, ще він більше. У мене абсолютно немає там. Я чесно скажу, я вважаю, що критика. Військово-та, міського політичного керівництва в умовах війни, особливо по таких темах, це дійсно треба робити дуже обережно, тому що треба не нанести там шкоду національній безпеці. Але вибачте, будь ласка, те про що ми зараз говоримо, ну це абсолютно публічні речі. Вони не стосуються, хоча як вони стосуються боєздатності армії, ще як стосуються. Ну слухай, роздягнена, роздягнена людина на Власне. лінії фронту. Це це, вибачте, не боєздатна одиниця. 100%. Вже почалось бронхіти, піленіфріти, запалення легень. Вже почалось це. Ти розумієш? Так, да, да. І у мене питання таке: е, ну знову ж таки, ти як людина, яка дуже добре реально, от ви просто люди, якщо ви не розумієте, чому саме дана Юрова має про це розповідати, тому що дивіться, ця людина має унікальний досвід. Вона була і в міністерстві по і д... виробник. По, по дві сторони барикади. Ще, да. то, от ніхто краще вам не розкаже суть того, як треба забезпечувати армію, що не менше по речах. Тому, вибачте, я вважаю, що це найкращий спікер по цій темі. Тому. Uh, ну, всі у нас би співали оди пану Резнікову, він хороший міністр оборони. Може бути, я не знаю. Хоча знову ж таки вже з'являється дуже різна інформація. Ну окей, поки що це, це не різимо. Uh... Я не можу зрозуміти. Тобто, ну окей, ну ем, ну ну от е, ми вже говорили це два ефіри. Про це навіщо? Тобто... Та, навіщо? Ти Ді, не не те, що думати. навіщо я не можу зрозуміти один такий момент. Ну тобто, дивись, е, абсолютно очевидно, що е, ну не це ж не за все відповідає особисто рівно, ну, як різніка, викачно відповідає. Ну все ж, таки. ну слухай, відповідальна особа Різніков. Давай так, так давай по-чесному. Ну я за справедливість. Відповідальна особа так. за все, що діється в міністерстві, це пан Різніков. Чому я не можу зрозуміти? Ну це ж якісь елементарні речі. Ну я, я не розумію. Тобто, ну от. Міністерство оборони має займатися закупівлями. Тобто, це, я нагадаю, Міністерство оборони очолює цивільна особа. Чому? Тому що воно не має ніякого стосунку до війни, тобто, воно не планує бойові дії, воно да, до да, да, вони да. займаються постачанням, на забезпеченням. От що от дві речі мені, три речі. От все, все все що є Міністерстві оборони. Перше, чим солдат буде стріляти? Друге, в що він буде вдягнений і чим накормлений? Власне, що ще є важливі палпаливномастильні чи на них? <питання> а, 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 де жить? Ну то вже, хоча ну це вже таке питання скоріше на фронті, точно не вони цим займаються. Я просто не не розумію, чому це питання не вирішено. Тут я вибачаюся, може дуже профанське питання звучить. Це ж одне з найголовніших завдань Міністерства оборони. В чому проблема? Я не можу зрозуміти. Я розумію, що ми вже говорили, але давай ще раз повторимо. В з, чому Ну, проблема? Вже, я тобі 100, стільки фактажу накидала? Ну я не знаю. Давай хай. Це, значи, Давай так. Це... Давай, це... давай наші там глядачі зроблять висновки самі. Що, що це таке? Ні, так? Ні, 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 чекай, от це дуже важливо. Дивись, давай. тут два варіанти є: або люди просто бездарні. Тобто вони просто не вміють працювати. Угу. Або це корупція. Або це поєднані речі. Ну, власне, варіантів ну, ось, так багато. Ну, ось, ти... це ти сказав. І це я сказав. Да, то... Прошу товаришів СБУ та ДБР записати, що сказав, це Буд а не Ярова. Це нічого не змінить. Просто в різні камери. писати. Просто так будемо по очереді, по черзі ходити на довку. Хоча я кстати не проти спані дани в одну камеру, якщо що, запишіться також. це так. Це в якості бонуса. Але якщо серйозно, ну я не можу зрозуміти. Ну тобто, ти про це говорила, перший раз я тебе на ефір покликав по цій темі. Це було це червень місяць. Був, знаєш. Чому в червні, тому що виробничий цикл три місяці. Ваше. Плюс да, додає місяць логістика Міністерства оборони при всій ми там поважі до Генштабу, але ну, вони не встигають. Ну, це можна зрозуміти. Тобто ну, заклали да. місяць, да, нормально. Логістика всередині Міністерства оборони по позиціям. Це чотири місяці. Тому я почала в червні кричати про це, розумієш? Я знаю, що останні договори були законтрактовані Міністерством оборони по зимовій формі. Десь ти знаєш, 10-15 вересня. Ресня. От додай до них ці чотири місяці, і в тебе буде розуміння, коли у нас буде стовідсоткове забезпечення зимової форми. До речі, якщо не зірвуть строки поставки. О! Ірі. Просто розумієте, ну, скажімо так, до Міністерства оборони перепретензій є досить багато, дуже часто, по багатьох моментах. Я розумію, що це вічні претензії, але я просто ніяк не можу зрозуміти. У мене також е, знаєш, були такі е, моменти, коли я знову ж таки кажу тобі, що я там місяць тому сказала, що в мене немає цілі там, казати, що Міністерство оборони погане, тому що воно погане. Да? Там, у мене є ціль, давайте спробуємо налагодити. Давайте я вам покажу, якщо ви не бачите, там реєстр виробників легпро почав робити. А, хоча мені там представник Міністерства оборони сказав, що бачите, ми навіть почали робити реєстр виробників. Угу. Це не випочали. Робити це Лепром почав робити. Це по-перше, а по-друге, ну вибачте, сім місяців вже зими, зими господи, війни а, І ви тільки зараз згадали про те, що у вас є національні виробники, і ви тільки зараз почали до нього звертатися. А, це перше. Друге, а, я намагалася бути максимально конструктивною. Ти бачиш мої дописи, де я там по попунктно йшла і писала, що треба зробити. А, третє, а, Ну, вибач, коли в воюючій країні 97% легпрому задіяно на інші питання, Це ну, в мене так. В мене, да, ти знаєш, коли я полізла в ці цифри, коли я почала розбиратися, я скажу тобі більше. Я е, провела аналіз 2019 21 рік. Як змінювалася кількість постачальників? Тому що коли ми були, ми зробили максимально, щоб заходили максимально багато постачальників для того, щоб знову конкурентне середовище далі ринок сам себе вирівнює, далі ринок сам себе регулює. Ми намагалися зробити, щоб багато хто заходив. З 2019 по 2021 рік кількість постачальників міністерства оборони знизилась на сорок відсотків. Офіційно пов'язано. Це офіційні дані. Okay. Окей, Чим це пов'язано? Ну, перше, знову, ми ж тебе можемо фантазувати, так? Дивіться, профін... ну не, не завжди Фантазу. ж був міністром, був вже попередній міністр ну, Пан Ну, Так, але це загальна тенденція. Мені здається, що там вони там тренувалися на кушечках, знаєш. А зараз вони там, тим, тим паче, у них є постанова 169-та кабінету міністрів про закриту інформацію щодо, і про непроведення тендерів. Тобто, вся Міноборонівська мафія, про яку, я пам'ятаю, ми тоді вуха прозужали 5-6-7 років тому, вона знов повернулася. Це нова вже якась? Слухай, я не знаю, нова чи, чи, чи стара, ну, якась, якась є, але ну, хто там, чесно, ну, прошапував, про я тільки зараз дізналася, а, ну, коли війна почалась. Да? А, про держзакупівлю про Хмельницького, по якому кримінальне провадження відкрите, теж. Ти знаєш, я там намагалася згадати, чи був він тоді, коли ми були, я потім вияснила у стельмах, був? вона каже, що ні, не був. Не, був. Ні, не, був, ні. А, не знаю, ну, що я тобі можу сказати. Я тобі, я тобі кажу фактаж. Ну, тобто, ось, тобі фактаж да? ось тобі фактаж. А далі ну, ти, ти розумієш, так огульно ж не можна казати? Це корупція, товариші. Да? Ну я не знаю, хай правоохоронні органи розбираються. Корупція, а вони будуть розбиратися? Корупція. По факту чого? Ну, хто ж його знає? Там життя покаже, розумієш. Не, не буде ніхто нічого розбиратися. Просто я, ну е, чесно кажучи, я просто не розумію тоді, чому пан Резніков вважається тоді успішним міністром, при всій повазі, і так далі. Тобто, я вибачаюсь. Е, а в чому успішність? Ну тобто, зброя, ну, зброю і вибиванням займаються точно трошечки інші люди. Тобто, Сам факт того, я не знаю, може комусь це здається нормальним, що е, нам зимову форму поставляють. Е, Слухай, це взагалі ти знаєш, це, як це на мене, це да, для як на мене, це просто якийсь якісь, якісь адський сором, що вибачте, нам дають, нам вливають кошти, та, там пряме вливання. Це, це взагалі безпрецедентна безпрецедентна історія. історія. Такі такого в історії я навіть не пам'ятаю жодну країну, які так би вливали просто з одного бюджету. бюджет в в однієї здається, кра... останній раз ти був. В Південний В'єтнам, по-моєму, таке було. може бути. Я ну щоб бюджет однієї країни вливав кожного місяця в бюджет іншої країни о, кошти о, кошту, да, да, зразу. На, так ловіть. і ти розумієш, і ми в, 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 знову впираємося в те, що ми знову кажемо: а ми не можемо освоїти там. Дайте нам ще форму. у нас що, у нас. Дайте набори, нам зброю, нема. дайте нам набої, дайте нам форму. Дайте, ну Добре, картоплю не просимо в Білорусі, господи, прости, ні, ні, господи. У этих, я не знаю, навіть говна. Де, Це зрозуміло. Добре, що. Чи, ну, ти розумієш, ну, тобто, ну, камон, люди, ну, е, взагалі. Я тобі хочу сказати, це безпрецедентна така історія, коли а, е, ти, ти пам'ятаєш історію Бам при Радянському Союзі. Навіщо він, не дуже. Не Навіщо він будувався? Де, нікому він потрібен не був. Це було просто створювання великої кількості робочих місць і стимулювання економіки. Тут у вас не потрібно там, спеціально створювати умови. Да. Да. У вас потреби ринки ой, ринку ось такі. Да, зайдіть всіх, зайдіть всіх, дайте можливість. З цим працювати. коли я сказала, що ну там, хлопці, ну ви ж мене не покликали навіть на ту зустріч, яка у вас була з Міністерством оборони, мені сказали, а це була закрита зустріч з постачальником. Тобто, наш... Стоп, стоп, стоп. Тобто, грубо кажучи, от ще раз, Значить, Міністерство оборони, наприклад, з твоїм підприємством справи немає, але ви все одно форму ш'єте і напряму її там да, з країнами да. Да. працюєте. Да, а да. Міністерство оборони не хоче з вами мати справу. Ви я так, не, так, не так. хочу так. з Міністерством оборони мати справу. <laughs> але ж ну, мою позицію. Дотримуються ну, не всі, багато хто. Я ж тебе кажу про самого такого великого нашого виробника, який розірвав контракт, сказав: да, да, да не хочу я це все, і пішов собі шити в Молдову військову форму, розумієш? Ну, як це може, можна характеризувати? Ну як? Ну, це називається, Хорошо, давай. Ну ти ж все таки людина, яка, я думаю, в курсі не тільки про речове забезпечення. В цілому, якщо брати, от уже в принципі скоро 8 місяців широкомасштабної війни. Тобто, ну вже можна точно робити висновки про те, наскільки ефективно працює система забезпечення армії в цілому. І от щодо палива і так далі, що ти можеш про це розповісти? Давай спробуємо такі, тоді вже не зовсім глобальний рівень піднятися. Ну ти знаєш, стосовно палива, я не чула скаргні Ну, Я чув скарг про якость, а якість Якість – окрема тема. Ну слухай, військове пальне завжди було військовим пальним. А, стосовно кількості не чула скарг. Uh -huh. Стосовно їжі, якихось скарг там. А, «Голодні сидимо, також не Та, чула. Немає не, не такого. А, стосовно, ну ну слухай, ну коли скаржиться, і це скаржиться не тільки військовий, скаржиться генштаб, коли вони кажуть, що нам не вистачає там автомобілів. Да? Ні, ну ну то, слухай, да. це об'єктивні зовсім причини, тому що е, з успішних бойових завдань з 10 машин ви повертається вісім. Це зуспішно. А з неуспішних. А з неуспішних, так. Да, не будемо засмучувати ефір. А, тому це об'єктивні якісь причини. Коли, коли кажуть, що не вистачає безпілотників, це об'єктивні причини. Будеш тому торчає. що кажуть, що зі сторони Росії просто над нашими висять нон-стоп. Ти розумієш, просто там десятками. Ну, висять. Те саме кажуть е, безпілотники, нас. <гум> а наші кажуть про те, що ну нам не вистачає. Ми там у, у там. Стоїть позиція рядом, але вони вона до нас не відноситься. Але ми бігаємо, типу, дайте запустити, ну треба не? Mm -hmm. цього об'єктивно не вистачає. Ну там казати там, про те, що там набою не вистачає, снаряд yeah, не, не вистачає. Це це так, да, це якось ну, є якісь об'єктивні такі причини, але є знаєш, є такі речі, як там ну теж речове забезпечення, яке ми можемо всередині країни забезпечити безліч людей робочими місцями запустити ту економіку в кінці кінців, да? і е, самі це робити, ми ходимо знову по миру і просимо люди добрі, дайте нам, будь ласка, військову форму, бо ми. Бо ми, бо ми що? Розрозумієш, мене дуже дивують історії. В усіх країнах, ну, в першу чергу, ти ж Сполучених Штатах Америки, а власне війна, ну, її побічний ефект в тому, що на військових Запускає заказах. Запускається економіка. Конечно. Слухай, двора до історії. Чим е, велика депресія в Америці? Власне. Власне. Коли вона закінчилася Другою світовою війною, і ривок економічних штатів був саме запущений Другою світовою війною. Ну окей, у них не було в... ракет, які прилітали, це теж треба враховувати. Ну, ну добре, Бенверик ну слухай, було. ну зараз ПВО справляється. Я єдине, що не розумію, що біля церкви відбулось, тому що. Так що, пан Юрій Ігнат, це пояснив. Ні, до речі, там треба, ну як, Русня е, зробила один раз. Насправді цими шахідами вже найчастіше успіх є тоді, коли один раз, от, перший ефект несподіванки їх використання. Вони взяли, пустили їх над дорогою, прямо низько дуже, де їх шум Ну Більше такого, я думаю, не буде, звичайно. Так, ну, з ними так постійно. Ти ж бачиш, як тільки наші розуміють, як вони працюють, їх тут да, же почнуть да, пачками да, збивати. але да. ну, тим не менше. Ну, ти розумієш, я ж ще Давай повернемося таки так. до історичних так. речей. Це вихід Америки, яка там була більше 10 років, мені здається, Великі Депресії 30, да? 32, 39... 29 по з да? 29 по 39 рік закінчився саме початком Другої світової війни. І оцей ривок економічний, який був в в Штатах здійснений, він був тільки за, за рахунок війни і, і здійснений. Тому що під час війни йде таке, таке постачання всього mm -hmm. і такі запуск і стільки робочих місць, і такий запуск економіки, що ну тому що війна, ти знаєш, ну це дорога штука. Там кожного дня там зжигається дуже багато коштів. Платників не тільки податків України, а зараз платників податків Америки. Ну, насправді, ну Без слухай, не. насправді це так воно і є. Тому е, я не розумію одного, чому знаєш, от за, цим, за тим, всім, що е, так війна, це зрозуміло. Але е, слухай, ну воюють економіками також. Оце мене це оце саме таке, да це не найважливіше. Якщо ми на, на, на фронті, військовому фронті будемо мати перемоги, або або але ми не будемо мати перемоги в тилу економічних. Угу. Ну слухай ну, ми далі ми можемо просто збанкрутувати. А... Країну банкрот, ну слухай, це ж це ж не про війну. Тим більше я так тобі скажу. О, це теж, до речі, питання до тебе. Дивись, це, до речі, питання щодо нашого противника. А, у них зараз іде мобілізація, там вони можуть її називати як завгодно, це мобілізація повна, звичайно, просто інша справа. Що, чесно кажучи, навіть у 2014 році, здається, в Україні ця система була краще якось так виходувані. Слухай, ніжому. ну мені подобається читати, що зараз Але... вони пишуть в пабліках. своїх. Да, сусор, це це все чудово Давай будемо реалістами, все одно м'ясо вони наберуть. наберуть. Рано чи пізно наберуть. наберуть. І, і, і там мова йде про те, що насправді дійсно, я цілком допускаю, що вони дійсно хочуть мільйон двісті, мільйон триста мінімум набрати. Так, да, це буде не завтра, да, у них зараз нема форми. Е, от реально нема форми. Та я бачила. Так, я Да, я, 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 до речі, майже впевнений, що от їм Китай буде допомагати з тим. І дуже просто вони. В чому проблема? У китайської армії величезна кількість своїх підприємств, приватних, які можуть шити, наприклад, російську форму е, і ставити. Російську бірку. От тобі все. Ті, так, хто доведе, що це так, так вони і працюють. Ну, ну, єдине, єдине, ти знаєш, що ти переводи. Я щас як економіст дума, переводи все одно можуть відслідкувати. Як? А як? Та дуже, ну це ж свіф, це світ переказ. Це ж все одно проходить через це міжнародна система оплат. А якщо. Через вони якісь, Таке, шом що з чимоданами гроші возити, що проблема? Хто це не, не знаю. Якщо слухи, не Китай не хоче це, допомогти, це, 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 це таке питання, не знаю. Складне питання, не знаю на нього відповідь. Ні, ні, ніхто не знає. Ну я знаю одне, що Росія без Китаю загнеться. І Китай їй допоможе всім чим зможе, і той, хто в цьому не сумнівається, мені здається, просто ну, не хоче правду в очі Подивитися ну Богдан. Тут я з тобою не погоджуюсь, або mm -hmm. це буде дуже якось через якісь підставні буде. країни. Да, і буде. такі зі складнощами. Отак, от напряму вони не не ризикнуть. Ну, побачимо. Побачимо. Ну, добре, побачимо. Я Слухай, просто вибачу, я знаю одне, що я, я тепер завжди буду, після 24 лютого, я завжди буду виходити з найнегативнішого сценарію. Тобто я виходжу з того, що їх все одно вдягнуть. Хтось загине, хтось навчиться. Тобто, до фронту вони все одно ці ублюдки доїдуть. Але питання в наступному. ти мені скажи, от що наскільки з твоєї точки зору? Росія, ну тут, але з іншого боку, я так бачу, що ну, тобто, Росія взагалі не готова до мобілізації, була в принципі не готова. Ні, так, а, слухай, я, я, так, ну, знайди мені хоч, хоч одну мотиваційну якусь річ для людини, яка живе в Росії. А... Пограбіть. Е, Питання навіть не в цьому. Ну, По чорт чор, чор з ним, я навіть не про це. Я от тебе ну, питання так. як до професіонала. Дивись, скільки ну, от дивись, буде потрібно Росії, як ти думаєш, от про мобілізаційні там, економіки і так далі. Скільки їм може бути потрібно часу на те, щоб все-таки налагодити з поставочки свою армію? Тобі що зима у них попереду? Мені от цікаво, як вони збираються зараз свою армію власне постачати, враховуючи, що у них там одномоментно, ну хай нам Шайгу береше про 200 тисяч, але під соточку вони вже точно на, на страгалі. Як вони це все будуть утримувати? Скільки їм треба буде часу? Як вони ну, для налагодження от таких от постнут? У тебе є досить е, таких. Знаєш, я, зимок я, я, я от е, і думаю. Ой. Я маю надію, вкусно? Ні, я, я, ні я, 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 маю надію, що вони гірші, ніж наше міністерство оборони. <сумієш> що їх міністерство оборони буде гірше працювати, ніж наше міністерство оборони. Е, ну, Слухай, я до цього мобілізації трохи по-іншому напевно відношу, чи може так, же так, як і ти, але знаєш, давайте пошлем лучших із лучших, послали. да? Так. Давайте пошлем худших із лучших, послали. Давайте пошлем худших із худших, послали. Що не послали, вот тільки зараз по ні, ні, ні. Слухай, там були кадрові військові. Давай все таки були, це не не забувати. Зараз мобілізація де. Вибачте, да, там там, дам... там педагогіт там... по дну, да, вже, так, да, так, да, сказав, да. Ск... Я, прямому смислі цього якось, слова, якось, да, так, да, да. Да. тобто, ну розумієш, просто набирати людей. Ну, ми ж бачили, що вони робили з представниками ДНР і ЛНР, коли вони їх просто знаєш, на вскриття позиції називалися. Спускати людей в поля. Чорна піхота. Да, зури, чор, зури. Чорна, да, всьому, коли людей пускають просто в поля, по ним там по ним працюють, відпрацьовують а, наші, тим самим вскриваючи свої позиції, я тоді вже по нашим позиціям а, гатять. Але це, ну, це така. Це така смерть, просто ну ти або йдеш вперед, або тобі тобі в спину стріляють. Да? Тобто мені здається, що ну. Кадрових військових там, ну там я не знаю, скільки там мені складно слухання. Кадрових то чорт з ним мене просто цікавить, от що понімаєш, насправді е, ясно, ну, у нас там свої проблеми будуть, але Україна, як завжди, е, волонтери допоможуть ля-ля та поля. Ну там да, ми да, дивись, оця, так, дивись, ця так мотивація е, все таки, ну я тобі не просто так задала питання. Називи мені хоч одну мотивацію для е, громадянина Росії е, йти на територію. України. За пацанов. Щобу що? За пацанов. За пацанів. пацанов? Своих пацанов. Каких своих? Аж каких своїх? Вася, Вася поїхав. І ш у убили. Твари долбаны. А ще с я у них тетки в трусах я таких не видел, блядь. И Вася їдемо. Хахули. І нас уб'ють. Да, ну, уб'ють, звісно. Ну, тобто, розумієш, коли одна справа, у нас річ йде про те, що це наша земля, це наша країна, це наші люди. Да? Е, е, волонтери там, да, будуть землю гристи. Я бачу, як зараз дуже падають донати, да? але будуть землю гристи, видумувати різні проєкти, будуть щось там. У нас скоро щось придумає. Так дуже завуальована. Будуть землю гристи, але будуть допомагати. І все одно для нас це війна до перемоги. Тому що ну, іншого варіанту там, замороження конфлікту я не бачу. Ти бачиш варіант замороження конфлікту? Я ні. Ну, Треба віддати належне при всіх, там. В моментах, але президент Зеленський підписав от тут, указ РНБО Слуха, отут я знаєш, тут я ти знаєш ріс. Да, вот з язика зняв респект і уважуха. Тут і уважуха. Тому що е, на чотирнадцятий рік е, моїй з моєї дитині було чотири роки. Зараз малим моїм, да, по чотири роки, і старша дитина через п'ять років буде призивного віку. Не хотілося б, да? не те, що не хотілось, Богдан, я кисть ми ляжу. Я не дам свій, не дам передати у спадок своїм дітям цю війну. Ну не дам. Просто не дам. Тому що, вибачте, ні. Да, вже Хотілося б, щоб хоча б наш пацієнт. Покоління... Це вже це, так, так. Ну, наше покоління випало нам на нашу долю, таке так таке. От випало на нашу долю. Це пережити. Такий експеріенс передати своїм дітям. Ти знаєш, коли. Після покорін гліба ну, в мене було два таких дні, дуже тяжкі. Я сама собі сказала, що я даю собі два дні виплакатись. А, і все, два дні. От на третій день я встану і піду е, займатися далі справами. І в цей день до мене прийшла, прийшов старший мій син, він сів біля мене. А він мені сказав, мама, це така, така тяжка історія. Він сказав, мама, за нього. Я тобі обіцяю за нього, наші хлопці ну, за твого друга наші хлопці будуть мститися, і Бог все бачить. І він мені, ти знаєш, мене дитина сиділа втішала. Потім він мене довго, ну так напевно, хвилин 10 такі в нього спіч був. Потім він розридався біля мене. Ну, це така, знаєш, це така тяжка історія, і я не хочу, щоб мої діти це все проходили. Ну ну, вже я, знаєш, якось маю якусь там, я не знаю, броню. Якось себе вміємо мобілізувати. Я не хочу, щоб це. Це прийшли мої діти, щоб вони хоронили своїх е, друзів, щоб вони хоронили, щоб вони ходили на одні, знаш, одним і тим же составом хоронили з похорін ходили на, на, на похорони. Я не хочу, я, я, я не допущу цього. І це е, те, що заставляє мене кожного дня, коли мені дуже тяжко, ставати з ліжка і йти далі. Правильно, абсолютно, ну, що, хто, ну, от, собі, от яка ступали? в нас мотивація? От така в нас жити, мотивація. І просто вижити жити і вижити, так. Да. Яка там мотивація? Ну, слухай, ти мене убиє, я не розумію. яка Ну, там я жити. можу довго розводитись про це, але ти, ти абсолютно права, воно абсолютно очевидно. Просто я ж кажу, мене, я зараз, чесно кажучи, вже вважаю, що по великому рахунку війна. По, от чому я, наприклад, постійно згадую про Китай і так далі? Тому що я все одно вважаю, що зараз поступово війна входить вже в. Не позиційно зараз у нас навпаки такий дуже активний, я його називаю, жовтневий Бліцкріг Збройних сил України. І думаю, він не буде тривати. Слухай, а коли у нас була. Я зараз не можу згадати, в листопаді якого числа у нас була дата, ми святкували в Радянському Союзі е... день Великої Революції? 5, 7 листопада війни. 7 листопада да, да. то може до сьомого листопада да, там да. можемо повторити. Так, да, можемо повторити. Було б непогано, звісно, дам. Ну але я до чого веду, що я війна, я. Ну якщо не буде якихось чорних лебедів, про яких да, ти говориш. Да. Війна входить в фазу, коли це вже поступово починає бути, вже, знаєш, війна не тільки на фронті, а війна економік, війна, систем, ага, війна да, постачання. Да, От чому наша да, да, розмова да, зараз да, така да, важлива. Да. Окей, форму там зараз правдами, неправдами ясен, хрен, що ніхто без форми не залишиться. Рано чи пізно всі там її отримують і так далі. Отримують, куплять, отримують як гуманітарку так. і такі інші. Але так. це Ж питання системи, Це системи правильно, От правильно. Ми до цього, до, до цього йдемо. Що, е, ну слухай, ми заявляємо про те, що ми хочемо в НАТО. Власне. Власне. От давайте з цього виходить. Ми хочемо в НАТО. Люди добрі, де ви бачили в НАТО таку систему постачання? Ну, вибачте, Закли, закрити клуб по інтересам а і НАТО. Знаєш, що тобі скажуть Дана? Що, давай, що, давай, давай, апелюй мені. Ну, дивіться. Давай, Господи, мені. Не дай Бог, щоб я в ролі га немалярм виступав. Ну хорошо, окей, я, ми уявімо, що я ганомальна. Хоча я ніколи не працював на каналах Ахметова, чесне слово. А вона, так. Да. Ну, до менше з тим. А, ну, вона може сказати так: ви не розумієте, у нас е, ситуація форс-мажора. Тому що у нас була армія там, мирного часу 250 тисяч людей. Ну, не мирного часу, там 250 тисяч, Да? І раптом у нас там енна кількість мобілізованих. Ми просто зараз на ходу перебудовуємо систему. От на наступний рік у нас все буде правильно. Ми тепер уже на бурмулі і все дивись, знаємо як робити. Якщо буде діяти ця вся постанова, і військовий стан буде продовжуватись, а він буде продовжуватись. То, продовжуватись. А він буде продовжуватись а. Да, то нічого не зміниться в системі постачання. Буде той самий закритий клуб постачальників, постачальників, які не пустять більше жодну людину. Тим самим не створять конкурентне середовище, тим самим будуть закупляти по якісь, по якимось завишеним цінам. І таке інше порівняти можна, до речі? Е, я можу сказати дві дві ціни. Знову ж таки, в мене немає офіційних підтверджень, я не можу вам тут витягнути контракт міністерства оборони. Ну, немає в мене доступу до цієї інформації. Але, е, ці цифри можуть перевірити правоохоронні органи, у них є такі повноваження. За мою інформацію, контрактували українську форму українського виробника по десь 3 тисячі гривень, а в Туреччині законтрактували по 130 доларів. Це по якому курсу, на який, е, на який ну, час? Який зараз? От зараз? Ну, тобто зараз, зараз, там, Так, зараз, зараз. Да, зараз. Ну, офіційний не був 43-42. Ну, контрактують по офіційному курсу. Тобто 30, скільки нас? Ну, 40, на давай 40 візьмемо. Угу. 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 Ну, тобто це навіть не вдвічі дорожче. Цікаво. Крім того, я тобі хочу зазначити, чому порівняння з Турецькою? Значить, ну, тому що, по-перше, там легка промисловість дуже потужна. По-друге, там сировину вони виготовляють, це такі у них, у них замкнуті цикли. А, перше, в Туреччині значно нижчі податки. Перше. В Туреч... там НДС не 20%, ПДВ а 8, між іншим. А В Туреччині дуже високе конкурентне середовище, дуже багато підприємств слухової промисловості. Вони просто за одного клієнта там, я не знаю, 10 турків е, е, його обробляють цього клієнта. Третє, в них замкнуті цикли, вони виробляють і тканину і все інше. Тобто собівартість турецької продукції завжди. Нижче ніж собі вартість української продукції, і тут раптом вона виявилася вище, і тут раптом вона виявилася вище, але ж ти розумієш, навіть підняти там гвалт в соціальних мережах, що ой, дивіться, що робить міністерство оборони, не можна, тому що це все закрита інформація. Ну, да, і воєнний стан. І Військовий, Військовий стан, знаєш, знову, ж, да, і знову ж, що ж ви, що ж ви оце ж таке робите? Прокляття пороху бути, що ж ви робите? І ти розумієш, ми в такому стані. Хоча дивись, ну якась така дуалізм да, виходить. З сторони ми подаємо на членство в НАТО. І тут. да. З другої сторони. Ми граємось в якісь ігри. Хто більше заробить коштів, не він, як її називають. і стоїмо з простягнутою рукою. Да, і просимо у членів НАТО. А дайте нам будь ласка. Форму. Слухай, коли ми просимо зброю, ну це ще й така Ні, це норма, історія країна. нормальна. Да, тобто, ми воюємо з другою армією світу. Вибачте, ми не можемо самі потягнути Ні, або воюєте з нами, да, або допомагаєте зброю. Це це але ти, форма, але форма. Ну слухай, це соромно це дійсно соромно, тому що. Я не знаю, що додати до цих слів пані Дани Ярової. Я ж кажу, я знаю, що нас уважно будуть дивитися там різні люди, відповідальні, і в погонах. Можу, і так, давай далі. можемо їм привіт, знову передати. Вони да. і так по нас послухають. If you know, Отже, це була пані Дана Ярова, підприємець, волонтер К. Пробачте, фіміністка. Зараз до тебе причепляться. Де фімінітків! Да, Богдан, хай викладуть в своїх групах і розкажуть, що все зрада опять, хоча Чого ж додалбуватися, мальчик, дівчинка, все правильно, ні, як то так. Дякую тобі дуже, що знайшла час. Сподіваюсь, що хоч. Ну, я не знаю, що це змінить, але хоча б щоб люди розуміли, що. Слухай, ну може щось змінить. Може, зараз, знаєш, в нас там перемир'я закінчилось з Міністерством оборони. Може, знову зараз вийдуть з за якоїсь конструктивної розмови і скажуть, що ну, давайте тоді, ну, якщо ви так хочете, дай давайте Бог. залучимо ще когось. Дай Бог. Ну, дай Бог, я не знаю. Я нічого не можу сказати тобі, що буде в майбутньому. Ніхто не переможе. Ну, але, але сподіваємось. Сподіваємось, да. Без надії. Без надії сподіваємось. Я казала, Леся Українка. Дякую, до зустрічі, побачимось. До побачення.